Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я створюю ось таку довгу іграшку. Вона мені дуже подобається і нагадує якусь скляну іграшку з нашого дитинства. Хто пам'ятає, були такі довгі іграшки, дуже симпатичні. Чудовий подарунок буде до свят, або для себе зв'язати, прикрасити ялинку. Це дійсно краса. Що нам для цього потрібно? В мене мій улюблений гачок номер 2, ниточка, яка для нього підходить, ниточка бавовняна. І потім, якщо ви захочете прикрасити так, як я, то буде потрібна ось така застібка, або просто можна буде зробити шнурочок. І хочу сказати, що обов'язково подивіться, я завантажила вчора відео, як я заварюю крохмаль, для того, щоб придати форму таким іграшкам, і щоб вони були ось такі міцні. Дехто, хто їх бачить, кажуть, що це щось неможливо, вони так тримають форму, наче пластикові. Вони дійсно міцні, тому уважно подивіться, там є опис, як заварювати і як зробити, щоб вони були ось такі тверді. Так, і що? Давайте почнемо. Починаємо в'язати з ланцюжка, набираємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Замикаємо в колечко просто з'єднувальним стовпчиком і набираємо 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Ось сюди, зараз в мене тут нитка, в це кільце будемо в'язати стовпчики без накиду. Тепер робимо 3 повітряні. 2, 3. Так, щоб вам було видно, якось так. І знову сюди в кільце стовпчик без накиду. Знову 3 повітряні. Стовпчик без накиду, знову 3 повітряні. Так, має бути 4 арочки. 1, 2, 3, 4. І п'яту в'яжемо трохи інакше. Зараз ось цей хвостик сховаємо. 1 повітряну, 1 стовпчик. І ось сюди в першу петельку ланцюжка робимо стовпчик з 1 накидом. Має в нас вийти 5 арочок. 1, 2, 3, 4, 5. Наступний рядок точно такий самий. 1, 2, 3, 4 повітряні. Під наступну арочку стовпчик без накиду. Тепер 3 повітряні. Першу арочку в'яжемо завжди 4, щоб потім було з'єднатися в першу петельку. І вийде тоді теж 3. 3 зробили наступну арочку. Стовпчик без накиду, знову 3 повітряні, наступну арочку, знову 3 повітряні, наступну стовпчик без накиду і останню робимо так само, 1 повітряна, стовпчик з 1 накидом, ось сюди в першу петельку. Ось, зробили. Зараз я обріжу ниточку, щоб вона мені не заважала, і продовжимо. Так, ниточку ось цю, яка всередині залишалася, я обрізала. Маємо ось такий початок. І зараз будемо починати робити ось ці, якби початок нашого візерунку. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2,
3. Це для стовпчика. І для арочки ще 2 повітряні. Робимо накид, сюди ж в арочку робимо стовпчик з одним накидом. 1 повітряна, накид, в наступну арку робимо стовпчик з одним накидом, 2 повітряні, накид і сюди ж ще 1 стовпчик. 1 повітряна і в наступну арку робимо стовпчик з накидом, 2 повітряні і ще 1 стовпчик. Так робимо по колу. Я дійшла вже до завершення. Дивіться, тепер ось тут ми зробили останню повітряну одну петлю. І зараз хочу показати, як робити з'єднання, так, щоб взагалі не було видно, де початок, а де кінець. Тут маємо арочку з 2 повітряних петель. В 3-ю петлю знизу робимо з'єднувальний стовпчик, під арку робимо теж з'єднувальний стовпчик, і ось тут вже робимо повітряну. Потім взагалі не буде видно цього з'єднання. Далі вже починаємо робити візерунок, і тут ми будемо робити піко. Робимо перший стовпчик, одну петлю маємо, 1, 2, 3, це для стовпчика, і для арочки тут робимо вже 3 повітряні, 1, 2, 3. Накид, сюди ж цю арку робимо 1 стовпчик, і над ним робимо вже піко з 4 повітряних петель, 1, 2, 3, 4. Ось сюди за 2 ниточки робимо піко. Ще 1 стовпчик з одним накидом робимо сюди ж. 1 повітряна, накид, і в наступну арку з 2 повітряних петель, ось сюди, тобто ось цю ми пропускаємо, де ми робили 1 повітряну, в наступну арку робимо стовпчик з одним накидом. 3 повітряні, 1, 2, 3, стовпчик з одним накидом і робимо над ним піко 1, 2, 3, 4. За 2 ниточки ось тут на початку піко зробили, і ще 1 стовпчик робимо сюди ж. 1 повітряна. І далі робимо те саме, що й попередні 2 рази. Я дов'язала і знову покажу, як з'єднуватись. 1 повітряна. І ось тут в 3-ю петельку робимо з'єднувальний, під арочку робимо знову з'єднувальний, і тут вже робимо петельку. У нас має вийти 5 піко. 1, 2, 3, 4, 5. Ось такий початок. Наступний ряд буде знову відрізнятися, бо тут ми вже будемо робити 3 стовпчики під арочку. Так, робимо перший стовпчик з 3 повітряних, 3 повітряні, накид, знову сюди ж другий стовпчик, під цю ж арочку робимо 3-й стовпчик, 3 повітряні, 1, 2, 3, накид, і сюди ж робимо ще 1 стовпчик. Ось так має вийти. 2 повітряні петлі, накид, і тепер ми завжди будемо в'язати ось під ці арочки, тобто ось ці ми, звичайно, пропускаємо. Далі робимо накид, стовпчик з одним накидом, другий стовпчик, і над другим робимо піко з 4 повітряних петель.
Зробили ще один сюди ж стовпчик з одним накидом, 3 повітряні, накид, і сюди знову один стовпчик з накидом. На початку піко ми ніколи не робимо. Коли дійдемо сюди до кінця, ми його зробимо, і тоді у нас буде гарний перехід під цю арочку. Я покажу, як це зробити. 2 повітряні і повторюємо все якось ось ці два елементи. Тепер ми дійшли вже до ось цих 3 стовпчиків. Тут ми зробимо останні 2 повітряні. І тепер дивіться, нам треба зробити тут піко. Я одразу переходжу в верхівку другого стовпчика з одним накидом. Ось так. Робимо з'єднувальний стовпчик і робимо піко. 4 повітряні, 4. Одну ниточку беру з ланцюжка, другу ось тут, з другого стовпчика з одним накидом, робимо піко, переходимо з'єднувальним стовпчиком під перший, і під арку теж робимо з'єднувальний. І тут вже будемо в'язати далі. Ось так в нас вийшло, гарно з'єдналися, нічого не видно, чудово. Продовжуємо. Наступний ряд ми починаємо з арки, тобто один ряд у нас буде починатися зі стовпчиків, наступний з арочки. Робимо 3 повітряні для стовпчика і 3 для арочки. Робимо накид, стовпчик з одним накидом, другий сюди ж, піко з 4 зробили, і ще один стовпчик сюди ж під арочку. Ось так у нас має бути. Знову робимо 2 повітряні, і ось сюди під арку з 3 в'яжемо те саме. Стовпчик з одним накидом, 3 повітряні, ще сюди один стовпчик, другий стовпчик з накидом, 4 повітряні для піко, робимо піко, і ще один стовпчик робимо сюди ж. 2 повітряні і переходимо під наступну арку і повторюємо все те ж саме. Я ще раз покажу, як я з'єднуюсь. 2 повітряні зробили, ось тут третій стовпчик, зробили з'єднувальний. Мені здається, вам непогано видно. Ви мені напишіть, якщо вам погано видно, то я буду щось змінювати. Під арку зробили ще один з'єднувальний, і тут вже починаємо робити наступні наші 3 стовпчики на наступному рядочку. Зробили 3 повітряні для першого стовпчика, сюди ж робимо ще один стовпчик з одним накидом і ще один. Маємо 3. Тобто цей ряд ми знову починаємо з 3 стовпчиків і не робимо тут піко. 3 повітряні і сюди ж робимо стовпчик з одним накидом. В цьому рядочку ось цей ланцюжок в нас буде з 3 повітряних. Дивіться уважно, бо цей ряд буде повторюватися 5 разів, і щоб я всі ряди не показувала, бо вони будуть однакові. 3 повітряні, наступну арку робимо стовпчик з одним накидом, ще один, і над другим тут вже робимо піко. 4 повітряні, зробили піко, ще один
стовпчик, 3 повітряні і ще один сюди ж. Ось так. Знову 3 повітряні і під наступну арку. Давайте дійдемо до кінця самостійно. Я ще раз покажу, як я роблю ось тут піко. І далі поясню, як в'язати. Я доробила, робимо останні 3 повітряні. І нам знову треба зробити піко. Під верхівку другого стовпчика робимо з'єднувальний стовпчик, 4 повітряні, під ланцюжок одну петельку підхоплюємо, під другий стовпчик теж підхоплюємо одну петельку і робимо з'єднувальний. Під перший стовпчик заходимо, робимо з'єднувальний, під арочку з'єднувальний. І тут починаємо ряд вже з арки. 1, 2, 3 для стовпчика, 3 для арочки. Робимо накид, стовпчик з накидом, другий стовпчик, над ним робимо піко з 4 і ще один стовпчик. Знову 3 повітряні, накид, під арочку робимо стовпчик, 3 повітряні і так продовжуємо. Стовпчик з накидом, над другим робимо піко і так далі. Це в нас другий ряд, в якому ланцюжок складається з 3 повітряних петель. Таких рядів в нас має бути 5. Просто повторюйте ось ці 2 ряди. Один починається зі стовпчиків, де в кінці ми робимо піко. Наступний ряд буде починатися ось так з арочки. І таких рядів в нас має бути 5. Просто перемотайте, слідкуйте, щоб у вас кожен раз ось ці листочки були з протилежної сторони, просто щоб не заплутатися і не збився ось цей малюнок. І зустрінемось, коли в нас буде 5 ось таких рядочків. Ось як має виглядати. Ось така довга у нас вже виходить майже іграшка. Я закінчила. Ось я зв'язала 5 рядочків, де в нас ланцюжок з 3 повітряних, і зараз ми будемо починати зі стовпчиків. Тепер вже буде іграшка ось так зменшуватись, тому і тут в нас будуть зміни. Робимо 3 повітряні. Сюди ж робимо ще один стовпчик, 3 повітряні і ще один робимо сюди ж. Тут знову ми не робимо над першим, потім будемо робити вже в кінці. Тепер в нас ланцюжок буде з 2 повітряних петель. Робимо накид, переходимо під наступну арочку, робимо стовпчик з одним накидом і над першим робимо піко. Теж з 4 повітряних. 4 зробили, піко, ще один сюди стовпчик, тобто ми робимо тепер по 2 стовпчики під арку з одним накидом. 3 повітряні і ще один робимо сюди ж. 2 повітряні, переходимо під наступну і тут робимо піко, доходимо до кінця, я покажу, як зробити піко на початку. Зробила останні 2 повітряні і ось сюди
перший нам треба зробити тут піко над першим стовпчиком. Робимо з'єднувальний, 4 повітряні, підхоплюємо одну ниточку і другу ось так зсередини і робимо піко. Переходимо одразу під арочку з'єднувальним стовпчиком. Наступний рядок буде точно такий самий, тільки буде починатися з арки. 1, 2, 3 і 2 петлі для арочки. Робимо стовпчик з одним накидом. Над ним робимо одразу піко з 4 повітряних. Зробили. І ще один стовпчик робимо сюди ж. Знову 2 повітряні і повторюємо все те ж саме. Стовпчик, 2 повітряні, стовпчик з одним накидом, над ним робимо піко. 1, 2, 3, 4 зробили піко і ще один стовпчик сюди ж. І так повторюємо до кінця. Я дійшла до кінця, 2 повітряні останні, і ось сюди ми з'єднуємось у другу повітряну петлю нашої арочки. Робимо під арку з'єднувальний. Ось дивіться, всі наші з'єднувальні петельки, ну, їх майже не видно. Наступні 2 ряди будуть однакові, такі, як зараз я покажу. І тут ми вже не робимо піко. Для всіх, хто не любить їх робити, то я вам оголошую, що ряди з піко закінчилися. Робимо 3 повітряні, 2 петельки для арки і робимо сюди ж ще один стовпчик. Ось так. 2 повітряні зробили, переходимо під наступну арочку, робимо стовпчик з одним накидом, 2 повітряні і ще один стовпчик сюди ж. Тобто ми вже йдемо до завершення, і іграшка наша ось так буде зменшуватись. 2 повітряні, знову під наступну арку, стовпчик з одним накидом, 2 повітряні і ще один стовпчик сюди ж. Дов'яжіть цей рядок і ще один зробіть такий самий. І зустрінемось. Я доробила, з'єдналась. Наступний ряд буде такий самий, але ось тут ми вже не будемо робити арочки між ось цими елементами. Робимо 3 повітряні для стовпчика, 2 для арки. Сюди ж робимо ще один стовпчик і одразу переходимо до наступного. Стовпчик з накидом, 2 повітряні, сюди ж робимо ще один стовпчик. Знову робимо накид. Ну, я сподіваюся, вам видно чи ні. Стовпчик з одним накидом, 2 повітряні, і сюди ж робимо ще один. Ось так має виглядати. Так, з'єднуємось ось сюди, в другу петельку, під арку робимо з'єднувальний. І зараз ми будемо вже робити одні повітряні петельки, арочки з повітряних петель
першу робимо з 4. 1, 2, 3, 4. Все як було на самому початку, ось тут. І під кожну ось цю арочку з 2 робимо стовпчик без накиду. Тепер робимо 3 повітряні, під наступну арочку робимо стовпчик без накиду. 3 повітряні, під наступну арку стовпчик без накиду. Тут вже треба трошечки ось так розправляти, бо воно зменшується і може комусь буде не дуже добре видно і не зовсім зручно. Але так, ми дійшли до кінця. Хто боїться, що заплутається, то повішайте собі, будь ласка, ось тут на початок маркер, або просто порахуйте арки. Має бути 4, і ось ми в'яжемо 5. 1. Так, як в'язали на початку, робимо 1 стовпчик, 1 повітряну петлю, потім накид. І ось сюди в першу петельку в'яжемо стовпчик з 1 накидом. Наступний ряд такий самий. 4 повітряні, під арочку стовпчик без накиду. 4, вибачте, зараз 3 робимо повітряні. Так, не самі не заплутатись. Так, ось сюди. Зараз зачекайте. Ось вона. Під наступну арочку робимо стовпчик. 3 повітряні, під наступну стовпчик без накиду. 3 повітряні і ось сюди. Так, тут у нас вже початок, робимо 1 повітряну, накид і під першу петельку робимо стовпчик з 1 накидом. Ось бачите, яка вже довга. Тепер останній рядок у нас залишився. Ми будемо в'язати арочки, але через одну з'єднуватись. Першу робимо з 4. Одну пропускаємо, шукаємо наступну, робимо стовпчик без накиду. Знову, не знову, а робимо 3. Я вам зараз розкажу. Так, одну пропускаємо. І ось тут в наступну, зараз, ось так, треба розрівняти, щоб добре побачити. І останню арочку робимо 1 повітряна, накид, і ось сюди з'єднуємось. З'єднали. Тепер ниточку можна відрізати, але залишайте таку трошечки довшу, щоб можна було потім зрозуміти, якої довжини має бути іграшка, коли ми будемо її витягувати, і до якої пори надувати кульку. Відрізали. Тепер треба ниточку просто ось тут нам протягнути, закріпити. Ось наші арочки. Просто ось так протягуйте під низ. Дивіться, щоб було гарненько. Потім ось сюди можна. Це все можна буде виправити в будь-який момент, якщо вам щось не буде подобатись. Ось така. Зараз я надую кульку і покажу, що в нас вийшло. Ось я надула кульку. Так, як я вже вам говорила, коли ми в'язали одну з довгих кульок, ось цю першу там з 2 половинок, тут ви вже самі собі формуєте, якою ви хочете довжини, щоб вона була. Надуваєте або здуваєте, або більшу, або меншу.
Ось тут потім зробіть, коли вже замочите в крохмалі, протягніть таку більш товсту ниточку і щось прив'яжіть до неї, яблучко або горнятко, і тоді вже витягнете, як вам буде потрібно. Ось така краса. Тепер хочу вам розказати, як можна змінити розмір. Розмір можна змінювати не тільки завдяки ниточці або гачку, ну це якби зрозуміло, так? Зараз я здую кульку. Ми ось цю кульку в'язали, на початку набирали 5 арочок у нас тут було. А ось тут в мене 7 арочок. Тут, якщо порахувати ось ці елементи, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто, нитка в мене тут була більш тоненька. І гачок теж був відносно тонкий, я таким не звикла в'язати, але другої нитки на той час в мене не було. Тому я зробила, коли набирала на початку, зробила 7 арок, і відповідно в мене вийшло 7 ось цих візерунків. І за розміром ось ця з 5 і ось ця з 7, вони майже однакові. Тому ви можете регулювати і пробувати набирати іншу кількість петель, і у вас буде виходити друга іграшка. Тому експериментуйте, не бійтеся. Знаєте, що не вийшло, завжди можна розпустити. Не хочеться, звичайно, але і таке іноді буває. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто буде в'язати таку іграшку, чи вийшло у вас це, чи взагалі зрозуміло, я пояснюю, бо я не розумію. Ви не пишете, ви мовчите, а мені ж цікаво, тому буду вдячна. В'яжіть, пробуйте, і до новорічних свят у вас ще є час зробити ось такі шикарні подарунки для своїх близьких.